Підручники чекають своїх учнів на столах, підлоги і стіни у класах і коридорах виблискують свіжою фарбою. Спеціалізована загальноосвітня школа номер 2 з поглибленим вивченням іноземної мови готова до навчального року і запрошує своїх учнів у світ знань. Директор навчального закладу Тамара Касаткіна показує журналістам класи, коридори і навіть шкільний музей. Дозволяє зазирнути в будь-який куточок. Все зробили своєчасно. Мені дуже подобається, що всі фарби, всі матеріали були нам привезені за нашою заявкою дуже вчасно. Тобто не напередодні навчального року, так? Трошечки тут попахиває фарбою, але все ж таки у нас все було десь уже на початку липня. Ми всі готувалися, ми все там фарбували, все приводили в порядок. Всі наші питання в основному були позитивно вирішені. У другій школі, каже директор, за літо пофарбували 2100 квадратних метрів підлоги, 1900 квадратних метрів стін. Виконував роботи технічний персонал навчального закладу. А ще замінили 36 вікон і четверо дверей. Нові вікна почали робити 3 роки тому. Але спочатку зробили тільки північну сторону. Десь в тому році нам зробили всі класи і перший поверх коридорів рекреації. В цьому році вже завершено. І це дуже добре, тому що школа тепла, але буде ще тепліше, буде ще краще. Всі наші прохання, там сантехніка, крани, все ми отримали. І все ми відремонтували і привели до належного стану для того, щоб починати навчальний рік. Нагадаємо, за капітальними видатками по бюджету розвитку на освітню сферу у 2018 році передбачено понад 127 мільйонів гривень. З них по управлінню освіти більше 23 мільйонів та близько 104 мільйонів на капітальні ремонти закладів освіти. На поточні ремонти приміщень, дахів, санвузлів, систем водопостачання, асфальтування території навчальних закладів цього року виділено понад 5 мільйонів гривень. Десь були капітальні роботи проведені. В цьому році було в частині шкіл завершено встановлення вікон, які встановилися протягом останніх декількох років потрошку. Тобто, фактично в об'єктах, в навчальних закладах 100% на сьогоднішній день всіх встановлено, де мінялися в цьому році, встановлено вікна, встановлено вхідну групу, встановлено двері, відремонтовано туалети. Перша школа, третя, відбувається ремонт 11-й колегіум, 24-та школа. Тобто, фактично, так, не всі заклади, але пріоритетність, де більше учнів в навчальних закладах. У другій школі навчається 1027 дітей. Хоча, каже Тамара Касаткіна, вона розрахована на 1117. Та якщо класи розділити на 3 групи з англійської і німецької мови, для більшої кількості дітей потрібні будуть додаткові кабінети. Цього року набрали 4 перших класи по 30 учнів. В кожному класі цієї школи є телевізор, комп'ютер або ноутбук, в кожному класі, в тому числі і в перших класах. Але в перших класах сьогодні, як і в тих школах, де ви вже були, кожен клас отримав новий комп'ютер. Так? Зараз ми чекаємо нові принтери і у нас новенькі парти. У понеділок, 3 вересня, у школі номер 2 урочиста лінійка. Тамара Касаткіна каже, хоче цього року провести її якось особливо, але без офіціозу і пафосу.